обычному режимі тренування. Починається в 4-й годині під гру. Ну, все. Що? На жаль, пшеничних травмувався. Фініню під питанням. Ну, але в нас є кому грати, так що склад, ну, можливо, буде той самий, можливо, деякі зміни будуть. Побачимо, що я 2 дні на підготовку. Скільки ми знаємо, там газон нікудишній, ми просимо, щоб нам перенесли гру або в Донецьк, або, ну, на інше поле, тому що, на жаль, ми на виїзді ще ні на одному хорошому полі не грали. А для нашої команди це дуже важливо.